Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Консервую компот та сорті. Ягоди і фрукти помила. Відділяю абрикоси від кісточок, а яблука нарізаю дольками. Стерилізовані банки наповнюю ягодами і фруктами. Я взяла малину, смородину, вишні, абрикоси та яблука. Заповнюю третю частину банки. Добавляю в кожну банку стакан цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Заливаю окропом, закручую стерилізованими кришками, перевертаю банки та вкриваю теплою ковдрою. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо відео сподобалося, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. На все добре, до нових зустрічей!